Матчева зустріч між командами господарів «Татамі» – вихованцями комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради керівник Денис Біліченко і збірною центру олімпійської підготовки, який очолює Оксана Віленко, стала складовою частиною великої низки заходів, присвячених Олімпійському дню, який відзначається 23 червня і наразі у нашій державі проходить під гаслом «Передай вогонь перемоги». Його організатором спільно з вищезгаданими навчальними закладами виступило відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, а його голова, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, навіть особисто взяв участь у фестивалі з цього японського бойового мистецтва олімпійського виду спорту, де поруч з ним, у власне задоволення, насолоджувалися тренуваннями близько 70 різношерстних спортсменів від малечі, юнаків та дівчат до титулованих атлетів і ветеранів. Дуже приємно, що такий захід проходить в стінах нашого навчального закладу. Це дає стимул і мотивацію мені, і іншим спортсменам далі тренуватись, розвиватися в спорті. І при цьому сподіваємося, що зможемо потрапити на міжнародні змагання, на Олімпійські ігри. Будемо працювати. На початку стислих урочистостей традиційно під склепінням спортивної зали пролунав державний гімн України, після чого їхніх учасників почергово привітали виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Юлія Скляр, голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, директорка обласної школи вищої спортивної майстерності, срібна призерка Олімпійських ігор 96-го року минулого століття з веслування академічного Діна Міфтахутдінова. Саме вона отримала від господаря нинішнього заходу, керівника комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради Дениса Більченка, смолоскип естафету олімпійського вогню, який вже цього тижня гостюватиме у представників академічного веслування, після чого продовжить свій шлях теренами регіону. І сьогодні ми урочисто вручили факел олімпійський, передали його в обласній вищій школі майстерності. І там вже у них будуть свої урочисті якісь вітання. І комусь вони будуть далі вже передавати цей факел олімпійський. Мені дуже приємно, що сьогодні наша олімпійська родина в рамках олімпійського тижня проводить захід «Передай гасло перемоги». Тому сьогодні ми тут. Мені передали цей наш переходний факел. І на наступному тижні, у понеділок, веслувальники, молоді хлопці та дівчата, будуть передавати нашому закладу. Це буде або спорт для всіх, або інваспорт. Тому на цьому тижні наш факел буде переходити на всі заклади, спортивні заклади Дніпропетровщини. Звісно, як і всі попередні заходи, звітний також не обійшовся без брендованих подарунків і сувенірів з символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області, які отримали усі без виключення учасники свята Олімпійського дня «Передай вогонь перемоги». Не забули гостинні господарів шанувати і почесних гостей заходу, після чого розпочалася імпровізована фотосесія, де кожен був сам собі водночас і художник, і актор. Бажаю всім здоров'я, крепко, олімпійського перемог олімпійських. І це буде Україна. На завершення, як і належить, усі залюбки сфотографувалися на згадку, на загальну світлину про Олімпійський день червня 2024 року у дружній родині дзюдоїстів Дніпра.